Попри війну, українці створюють сім'ї та народжують дітей. Скільки малюків народилося у Луцькому клінічному пологовому будинку, розкаже його керівник Сергій Сябрук. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Вітаю Перше, вас. Власне, що хочу запитати, як змінилася ваша робота як керівника з початку війни? Бо знаємо, що і заходи безпеки були посилені, і потрібно було облаштовувати укриття, і туди ліжкомісця, і там ліжкомісця створювати. Що саме ще? Розкажіть про це детальніше. Як змінилося життя? Я сказав, воно мене кардинально змінилося з того часу, як я став керівником. Не по своїй волі, а можливо і частково, і по своїй, а можливо і так доля розібралася, що прийшлося очолити цей заклад. Такий непростий час, коли от пішла реформа медицини, да? Потім ковід настав. Зовсім було непросто. А тим паче, коли настала війна, то безумовно сама робота закладу, відношення людей до роботи та і втримання персоналу на місцях. Правда, це стало проблемою не тільки, мабуть, для всієї країни, та і внутрішньопересувані особи з'явилися. Для закладу, як для закладу, який надає спеціалізовану медичну допомогу другого рівня, в принципі, нічого не помінялось, тому що механізми розроблені, протоколи є, робота напрацьована, персонал, в принципі, сильно не помінявся. Але, можливо, сам підхід, сама нервозність, сама тривожність персоналу, безумовно, і очікування або тривоги персоналу помінялися. Тим паче, безумовно, що працювати в умовах, коли все спокійно, все радісно, кожен день стає сонце, п'єш каву зранку, а коли почали прилітати ракети, персонал був і дещо деморалізований, і кожен думав, що це ось поруч, чи там Мотор-Сіт, чи ще щось, чи літовище. Все в нас поруч, у нас місто невеличке, в принципі. Тому, безумовно, це якісь відобразилося на роботі нашого закладу. Але незважаючи на цю війну, все люди, як ви сказали, народжували, будуть народжувати. І цих родів, дай Боже, ще більше. Кожна війна, ми бачимо, якби перед війною народжуваність збільшується. У нас в державі, можливо, була якась тенденція не така, але знову пологів багато. Да, пологи дещо зменшились, але при цій війні прийшлося дещо міняти потоки пацієнтів і знову ж прийняття допомоги. Безумовно, постало питання, що коли йдуть, у нас скоріше ракетні нальоти були, да? Або авіаудари, чи то будуть з літаків. Знову ж, десь треба і працювати персоналу, який перелякається, і знову ж десь треба приймати пологи у вагітних. Знову було, буквально за 2 дні ми швидко знайшли приміщення, де будуть це відбуватися. Це, безумовно, підвальне приміщення. Да? Таких бомбосховищ, як колись будували до 65-го року, я людина старша, тому пам'ятаю, що в школі, який вчився, там було якісне бомбосховище, яке витримало, можливо, не попадання бомби великої чи ядерної, але воно спеціально було під ядерну даже атаку розраховано з виносимими дверима, з всіми тими воздуховодами, з вентиляцією і все інше. Безумовно, в наш час, коли будувалися вже деякі приміщення, вже тих норм, мабуть, не було, і тому ми організували це в підвальному приміщенні, яке досить пристосоване, яке досить низько знаходиться на -1-му поверсі. Було легко організовувати, бо, в принципі, там і ремонти дещо провелися, і все. Єдине, потрібно було масу обладнання спустити туди, залучити персонал, щоб це зробити, в самі короткі терміни. Це все зробилося. Ми, якщо ви бачили, і ми викидали в Фейсбуці, що знову, щоб люди з надією їхали в пологовий будинок, не боялися народжувати, і що якщо якісь будуть критичні ситуації, ми можемо ці пологи прийняти для безпеки їхньої і персоналу, тобто в підвальному приміщенні, яке облаштовано. А там... чи було таке, що там, власне, і приймали так, пологи? Там були облаштовані не тільки просто для евакуації вагітних чи породіль, які можуть пересидіти просто цей час, коли йде повітряна тривога або якісь йдуть прильоти цих ракет. Там можна було, воно могло бути той час і затягнувся, і тому, якщо йдуть топологи, да, то це могло б попасти і на потужний період, і на момент народження дітей. Тому там було організовано і
пологові зали, один пологовий зал, повністю такий, якби мав би бути, такий, як має бути зверху, можливо, по кімнатці чуть менший. І з тими самими медичними обладнаннями, з тими самими столами, з тими самими приспособленнями, лампами і кисневою апаратурою, яка б надавала якісну допомогу як вагітній, так і новодородженому малюку. Також була організована і операційна. Ну, все могло бути. Жінка поїхала в підвал народжувати, роди не пішли, треба негайно проводити операцію. Да? Такі люди в таких станах не дуже транспортабельні, тому поруч була і пологова зала, і операційна, яка і операційним столом обладнаним. Він нас знайшовся ще саме цікаво, ще військового зразка. Да, якось там 75-го року, то була якась по якійсь допомозі було, але він чітко військового зразка, тобто мобільний, високомобільний, навіть викрашений в зелений колір. От. Власне, там і організована і операційна була з лампами, з кисневою терапією, з спеціальним астрологічним забезпеченням, з апаратурою. Тобто і там якісно можна було проводити оперативне втручання. Ну і всіми вимогами інфекційного контролю. Але, на щастя, операції ми там не робили, а пологи прийшлося вже двоє пологів приймати. І була одна передача, де ми показували, які люди щасливі, вони дали згоду на інтерв'ю, от, і вони надавали, що вони родили іменно в такому підвальному приміщенні в умовах, коли йшла повітряна тривога. Другі пацієнти, які там народили, на жаль, чомусь захотілися бути інкогніто, і ну, не захотіли. Кажуть, якось такі спомини, можливо, колись і дітям будемо розказувати, але краще ми будемо розказувати, щоб було все звичайно. Да? І, власне, там і організовані і після пологові палати, там одночасно може перебувати до 200 людей, як персоналу, так і десь до 40 людей вагітних, роділь і породіль. Облаштовані повністю ліжка з дитячими візочками, з холодильники, з іншими начинням, яке б дозволило якісно, допустимо, навіть можна і день, і два, і три. Ці приміщення до того, що раніше, безумовно, там є електрика, але ми розуміємо, що в такий складний час може відключитися електрика, тобто можуть пострадати об'єкти критичної інфраструктури. Тобто ми туди своїми колібинами навіть завели. Ну, електрика то є, але треба туди підключити дизельний генератор, який є в наявності в пологовому будинку, досить потужний. Але він працює на пологові зали, на операційні, тобто на критичні теж об'єкти, вже які знаходяться в пологовому будинку. Ну, ми знову ж якимись своїми силами підключили той дизельний генератор, коли пропаде світло, щоб повністю освітло не пропало. Потужність дизельного генератора, він у нас 50 кВт, ну, дозволяє потягнути і ці підвальні приміщення. Про додаткові заходи безпеки, бо знаєш, що навіть не в пологові будинки, а просто в лікарні, аби зайти, потрібно обов'язково показувати паспорт, ще щось таке. Як це відбувається? Ну, власне, що потрібно про собі мати? Пологові будинки, любі стаціонарі були завжди об'єктами такої інфраструктури, що ну просто там, так як на вокзалі, можливо, не можна ходити, правда? Бо існує інфекційний контроль, особливо був карантин, то знову всі відвідувачі, які бажали відвідувати, як до війни раніше було, чи до карантину, що могли відвідувачі вільно відвідувати, то своїх породіль у палатах, да? Ну, не більше трьох чоловік в палаті, бо то знову створює небезпеку якихось інфекційних порушень, інфекційного контролю і проблем для пацієнтів. Тому в даний час, безумовно, так сильно ніхто і не старався якийсь війти, паспортний контроль чи ще, бо завжди не було багато входів відкритих, щоб можна було попасти в стаціонар. Да? В поліклінічне відділення з палатами денного стаціонару, тобто бувшу жіночу консультацію, там прохід зовсім визначений без всякого контролю, а вже в стаціонар, на пологи і все інше, то завжди є приймальне відділення, де є акушерка, де є санітарка, де є лікар виходить, і безумовно вони будуть поступати по документах. Пацієнти, партнерські роди, і незважаючи на ковід, і незважаючи на військові дії, ми не відмінили. Партнерські роди знову ж в пріоритеті, і всі, хто хоче, тобто партнер, чи то чоловік, тобто буде сімейна пара, чи то мама, чи то вже якась там подружка, яка має досвід певний проведення, ну, чи досвід в тому, щоб сама не злякалася. Безумовно, для цього тільки потрібно, щоб була в людини флюорографія, правда? Ну, так як, звичайно, для сімей, які готуються до пологів. І, безумовно, проходити, поки не відмінений карантин, і поки існує ковід, це тести на ковід. Тести на ковід вагітним у нас безкоштовні, бо це є пацієнти, давно входить в програму медичних гарантій, а вже партнер, який приходить,
звісно, це не пацієнт пологового будинку, безумовно, він, це процедура тесту, це буде платно. Але вона в нас саме по низькій ціні, там 160 гривень цей тест, це, я думаю, сама низька ціна, яка є на теренах Волинської області. Плюс я знаю, що навіть в сусідніх областей, коли був карантин дуже активний, ніде не були дозволені партнерські пологи, а все-таки в Луцькому клінічному будинку були і приїжджали, аби народжувати тут разом з чоловіком, чи отак, як ви кажете. А чому цього не дозволяти? Ну, звідки жінка поступає вагітна? З сім'ї. Вона з чоловіком своїм живе. То, як мінімум, партнер-чоловік, якщо жінка не хвора, були спеціальні відділення, де народжують люди, які мають коронавірусну хворобу. А якщо чоловік і жінка зробили тести і від'ємно, так чому ж цього партнера і, ну, від'єднати від цієї, зробити ще й так той ковід, чи там ще хворий, чи ще щось, то все зробити дискомфорт і, ну, такий моральний чи психологічний, в якусь таку обстановку поставити неприємно пацієнта. Ні, це в ніякому разі не можна робити. Коли навпаки, якісь є проблеми, навпаки, треба так зробити, так організувати, мабуть, допомогу, щоб пацієнт в такому якомусь страху, якісь невпевненості, навпаки, відчув моральну і психологічну підтримку від самої близької людини. Чи то від чоловіка свого, чи то від мами, чи то від свекрухи. Ну, кого вони вже побажають і приймуть собі за людину, яка може їм допомогти. Але все-таки ви сказали, що зараз народжують менше, що так, ніби передвоєнний час, і зараз скільки є тих людей, чи зараз активно стають на облік, чи також поки що це пішло на спад? Ну, бачите, тенденція десь відмітилась до падіння народжуваності в Україні, мабуть, десь приблизно останніх 2 роки. Правда? Так тенденція. І всі казали помало, що і так по статистиці все-таки кількість родів в Україні зменшилась. І ця тенденція прослідковувалася по всіх областях. Ну, наша Волинська область, там Волинська область, Рівненська, можливо, завжди були в передових і з плюсами йшли по народженню. Да, ну, якщо брати смертність от населення, да, то ми плюси давали. Все-таки плюси. Останнім часом воно вирівнялось, можливо, а по всіх областях йшли в мінусах. Ну, тобто, військові, ну і все-таки країна ж, як би то не було, Україна, все, по суті, в нас війна продовжується на теренах 8 років, можливо, і те якісь несло корективи. Люди почали більше думати, робити якісь свої прогнози на майбутнє життя, і, можливо, також вплинуло це на кількість родів. На початку війни, ну, початок цього року почався, ну, без якихось катаклізмів, тобто народжуваність і не впала, і не знизилась, і сильно і не підвищилась. З початком війни, безумовно, військові дії або цей переполох із масовим відтоком населення, і особливо вагітних таких уразливих категорій суспільства, це вагітні жінки, ну просто жінки, вагітні або діти, які почали покидати територію України, особливо там, де почалися бойові дії, або було дуже страшно. Безумовно, відтік це відбувся. Ну, мабуть, східні області поїхали до нас скоріше, де Західна Україна, де було десь безпечно. Західна Україна, Центральна, навіть покинули Україну. Ми знаємо, що робилося на кордоні, правда? І так, по наших даним, що, мабуть, Україну покинуло до 4,5 мільйонів. І це, як правило, ну, наших жителів, і це, як правило, я думаю, жінки і діти. От. То, власне, ну, початок війни був шалений, правда, був для всіх, можливо, і якоїсь частини населення, яка читала, яка аналізувала, яка бачила, що робиться в Україні, що писали партнери закордонні. Мабуть, вона була очікуваною. Ми тільки не знали, коли. Ми її очікували. Але, на жаль, очікували, але не дуже готувалися, як виявилося. Правда, не на тих напрямках, що нам підказували і чекали. Але, знову ж, суспільство зібралося. Хоч і була масова евакуація і все інше, але не було такої, щоб дуже великої паніки. Да, коли перший день я їхав на роботу, це було 24 число, я завжди їду вже пів восьмій, по суті, на роботі, то в пів восьмій я їхав свобідно до центру, до пологового будинку, бо він знаходиться біля залізничного вокзалу. Але назад те, що стояло і робилося, вся Ковальська, вся Чернишевська, всі вулиці були забиті машинами, тобто людьми, які прямували до кордону. На жаль, там проїхати туди не можна. Тобто населення зреагувало, і це була, ну, скажімо так, і паніка. Ну, але ви сказали про те, що із гарячих точок, із східних областей, все-таки більше людей переїжджали до нас в західній області, в тому числі і в Луцьк, тут так народжували. Чи багато було тих людей, які вимушено покинули свої домівки і тут залишалися народжувати?
І от, наприклад, якщо вони приїжджали за кілька днів до пологів, чи міг там, наприклад, чоловік разом з ними залишитись в пологовому будинку і десь там переночувати? Як це все відбувається? Ну, бачите, дуже неоднозначно. І перший день він був страшний для нас, бо я живу біля Литовища. Я бачив приліт цих ракет, я бачив ті вибухи, бо в мене так зверху чуть-чуть, і там 3 кілометри до Литовища. Я все це бачив. От. Ну, я колись пройшов одну війну, то для мене ці вибухи не так страшно. Вони для мене страшніші були, може, чим для звичайного населення, бо тому що я знаю, що таке вибухи, що таке війна. Звичайні люди, поки воно далеко, то, бачите, і зараз не ототожнюються з війною, правда? Людь живе весело, шикарно, от машин не можна проїхати, люди все-таки усмітнені. Ну, і дай Боже, щоб такий настрій людей був. Але, знову ж, війна, перший день війни, те, що коли приїхали на роботу, ви знаєте, перший день виявився дуже плідним, і другий. Перший день, ну, зважаючи те, що пологий будинок в Луцьку, чи, по суті, в Луцьку не один приймає пологи, а є ще перинатальний центр, то, безумовно, для нас він виявився плідний. Перший день війни було 9 пологів, другий день війни 6. Для пологового будинку це досить, за 2 дні, це, по суті, 15 пологів, це досить значна цифра. Люди народжували поки ще не біженці, але, як показав досвід і потім, що трапилося, тобто в нас появилось багато людей, або їх називаєте правильно не біженцями, а внутрішньо переміщені особи. Ну, щоб, знову ж, власне, вони українці такі самі, тільки в даному випадку перемістилися певний. То, ну, багато людей приїхало, багато. По моєму закладу тільки можу сказати, що на даний момент, перебуває в поліклінічному відділенні, або так звані жіночі консультації, на обліку 94 особи. Тобто, тільки з внутрішньо переміщених осіб. Із них уже 20 чоловік народило. Четверо вже зняті з обліку, в зв'язку з тим, що вони народили в перші дні війни, то, власне, вони і зняті, бо після пологий період триває 42 дні. То вже і зняті з диспансерного обліку. Шість стало на облік, але шість, я так думаю, що поїхали далі чи за кордон, то поміняли місце і знялися з обліку, то, по суті, зараз стоїть 84 людини на обліку. Ну, перші дні війни, в нас буквально на другий день війни вже були пологи, це були пацієнти з Києва. Були з Києва, досить такі визначні пацієнти, їхні всі батьки і чоловік військові. Ну, дуже красива жінка, дуже красива мама, але, ви знаєте, там така склалася ситуація, що їй потрібно було оперувати. Ви знаєте, обично, зазвичай люди хвилюються, операція, щось не так пішло. В неї пологи ще почались 24 числа, от уже 24 в нас, по суті, в 5 ранку почалась війна, да? В неї пологи ще почалися десь о 00. І приліт цих ракет, приліт в Київ, напевно, інфраструктуру, враховуючи, що її батьки всі військові були. Безумовно, коли вони кинулися десь до пологового будинку, в неї вже більше 40 днів було. Ну, багато дуже переляку там було. І якби, чесно говоря, вони сказали, що вони кинулись там, де вони домовилися з допомогою, а там дуже визначний заклад був. Ну, якби, їм сказали почекати неділю, бо ще ні. А там же ж перейми йдуть, чи передвісники. І вони вирішили, ну, і прильот був там, де ці військові жили, тому вони вирішили, тато її вирішив доставити, ну, і вибрав таке місце безпечне Луцьк. Так от, її потрібно було оперувати. Вона дуже маленька, метр там 56 ростом, вузенька, маленька, плід там досить для неї, 3700, немалий. Її треба було оперувати. Знаєте, за що людина більше переживала? Вона більше в телефоні сиділа, дивилася, призвонила з чоловіком, чи все в нього добре. Ми її брали на операційний стіл, пішла вже спінальна анестезія, вона вже лягла. І ще, можна я ще дзвонок зроблю? Тебе все добре, ти живий, там все, почалася операція. Ну, безумовно, коли вже крик дитини з'явився, все, людина тільки тоді, ну, психологічно оставила ту ситуацію і вже була з дитиною. От. Власне, по цих пологах, що відбувається, да, географія внутрішньо переселених осіб дуже велика. Це починається, перші це були Київ, потім Чернігів, потім пішло Дніпро, потім навіть з Мелітополя. І з Мелітополя навіть були пацієнти, які вже українці, але, ну, скажімо, вони були паранджі. Ну, не паранджі, а пенджабці. Да? От, власне, вони були мусульманами, але вибрали наш пологий будинок. Вони, до речі, успішно теж родили. От, власне, як пологи відбулися? Із цих 20 пологів 12 відбулося природнім шляхом і 8 кесарським розтином. Ну, так, як і типово, приблизно, ну, можливо, ситуація війни грає не на користь пологах, да, бо постійний стрес. Ми побачили, що при війні
тиски, більше тиски турбують людей, більше гіпертонічної хвороби, більше прееклампсії пішло. І, на жаль, оці такі негаразди по уже соматичній проблемі по тілу людини роблять досить великі навантаження на початок родів чи предродовий період, власне, і дуже часто приходиться по таких ситуаціях, як дистрес плода, проблема з плодом на фоні високих тисків, оперувати. Тому в цих категорій людей було 8 кесарських. Але все успішно, всі живі, всі здорові, всі успішно йдуть додому. І я думаю, що ми далі в такому ракурсі закликаємо людей, знову ж, не панікувати, знати, що ніхто з пологового будинку, і я думаю, пренатальний центр так само працює успішно і, мабуть, ще в більшому темпі, не панікувати. Ми всі тут лишилися. В мене тільки два лікарі покинули Україну. Ні, три лікарі, перепрошую, три лікарі покинули Україну і буквально 4 чи 5 медичних сестер. Все інший персонал на місці. І ми якісно даємо допомогу. Слава Богу, що люди всі це зрозуміли, що надійний тил, якість допомоги, воно допоможе, якість допомоги, співчуття, доброзичливість, воно допоможе нашим, ті, хто люди воюють, або чиї батьки воюють, чоловіки воюють, а ми свій тут фронт, тил зробили, він надійний, допоможе їм і психологічно, і морально знати, що тут буде все зроблено безкоштовно, якісно і саме найкращими результатами. Власне, безкоштовно ви сказали про державну підтримку. Чи щось змінилося у фінансуванні, чи ні? Чи все, як було раніше? Так, тут саме. Коли ти затрогаєш державу, ви знаєте, коли згадка за державу і так, і робиться гордо за цю державу, що, незважаючи на ту війну, який агресор на нас посунув, і яка, називали її другою армією світу, я би не сказав, що вона друга. Може, по кількості вона і якась там армія є світу, але однозначно, що вона не друга була по моральній, психологічній і певній підготовці. Але так само і, власне, коли згадуєш за державу. Да, держава наша потужна, красива, Україна, ми її будемо захищати. Коли ворог десь прийде сюди, я ніколи не поїду, власне, і теж її буду захищати тільки тут, на своєму місці. Потрібно, ми всі візьмемо зброю. Так само і до держави. Да, вона намагається, вона робить все, вона вела реформу, знову ж пішла реформа, не просто працювати. Це ж теж реформа, це певна допомога для держави, для медичних працівників. Ця реформа почалася ще з введення цієї реалізації програми медичних гарантій, яка анонсована ще раніше, потім утворення Національної служби здоров'я України, яка анонсує, по суті, вона стала правонаступницею, або вона тепер, не вона фінансує, але через неї йде фінансування любої галузі охорони здоров'я, чи приватної, яка заключила з НСЗУ договора, чи комунальної власності. Власне, що держава робить для того? Так, вона зробила програму медичних гарантій, яка базується на тому, там розписані її пункти певні, що з ким вона заключає договори. Це є постанова 1440, порядок реалізації програми медичних гарантій для медично обслуговування населення. Будемо її назвати ПМГ. То згідно цієї ПМГ всі заклади охорони здоров'я приватної власності чи комунальної власності, які мають ліцензію на провадження медичної практики і господарської практики по медичній галузі, вони заключили, мають право надавати допомоги по програмі медичних гарантій. Ця НСЗУ, воно робиться через НСЗУ, фрактується, заключається договір з НСЗУ. НСЗУ свою дальшу роботу і оплачує послуги через пакети медичної допомоги. Воно формують по певних галузях надання допомоги, пакети медичної допомоги. І знову є тарифікація, тарифи цих пакетів. Або це буде глобальна ставка, або комбінація глобальної ставки і ставки за пролікований випадок. Якщо по пологому будинку, то в нас є пакети, тих пакетів в програмі медичних гарантій до 37-36. Тобто вони по різних галузях. Там інфаркт, інсульт, хірургія різних типів, дитяча допомога, паліативна допомога. А в нас медична допомога при пологах, ведення вагітності в амбулаторних умовах. Тобто ці пакети, в нас їх, по суті, пологовий будинок, ми такі вузькопрофільні, правда, ми невелика лікарня і в складі її пологового відділення. Ми маємо 6 пакетів, з якими ми працюємо. Безумовно, там є тарифи, і ці тарифи
держава переглядає от кожен рік, тобто і заключає договори. Кожен рік вона поновлює договори з комунальними підприємствами чи медичними закладами. Ну, щоб поновити договір, треба виконати по-перше, закінчити попередній, і по-друге, щоб фрахтуватися в НСЗУ, то треба виконати умови. Умови закупівлі і специфікацію пакета, по яких ми заключимо договори. Тобто, по кожному пакету держава чи НСЗУ передивляється, чи якісно, чи ми в змозі, і медперсоналом, лабораторно, якісно медичною допомогою, чи ми зможемо по цьому пакету надати якісну допомогу. Там є як і умови, так і специфікація. І є тариф цього пакета. Тоді заключає держава з нами по цих пакетах на допомогу, і ми знаємо, скільки ми приблизно отримуємо інших коштів, які отримали зараз комунальне підприємство. Я зараз скажу. Далі, інших коштів від держави, чи поступлень від держави, чи якогось бюджету тепер немає. Ми тільки отримуємо від СЗУ за проведену роботу і за надану кількість послуг. І по тарифах. Тому тут ніби і все хорошо пройшло, але дуже, по суті, це перший президент, перший був міністр охорони здоров'я попередній, який анонсував, що лікарю треба трошки збільшити зарплату. І не трошки, бо ви знаєте, яка зарплата у лікаря початково була до реформи і, по суті, до постанови від 13-го, здається, 1-го, 20-го цього року. Двічі збільшилось. Ні, втричі. Цього року зарплата початківця лікаря була 5 тисяч. Уявіть собі, хірургів за 7 тисяч, за 7 тисяч. Це просто гола ставка по тарифікації, по тарифу. Я вже не говорю, що там є надбавки, все інше, і хірург міг отримати 10-11 тисяч. Так от, до цього, що деякі питання оплати праці медичних працівників, це був постанова Кабінету міністрів від 13.01.22 року, що анонсував президент, що все-таки лікарю треба 20 тисяч, а медсестрі не менше 13,5 тисяч. Чудова програма, чудове. Це давно вже треба було робити. І скасти жебраків і підштовхування до хабарництва лікарів. Треба було їм оприділити все-таки якісь базові ставки, щоб люди відчували себе людьми і професіоналами. Чудова програма. Ми знову натикнулися. Тежку держава робить, але ми знову натикнулися на велику проблему. А чим підтверджена 20 тисяч і 13? Якщо лікар раніше отримував 5-6 тисяч, то, по суті, зарплата скільки в нього збільшилася? В 3,5 рази. Медсестра отримувала 6 тисяч чи 5. У нас дуже, дуже невеличкі ножниці були в тарифікації. 13,5 в 2 рази. То що? Аналогічно, де гроші взяти? І ці гроші прийшлося брати, і це була проблема, по суті, директорів підприємств. По суті, це скинули вирішення оцього, скинули на директорів підприємств. Бо тому що що? А тарифи, тобто раз є програма медичних гарантій, то є і тарифи. Так от, в цьому році тарифи, якщо брати так по суті, по всіх галузях, от тариф на пологи, там запролікований випадок. Тариф на пологи був 10 тисяч, став 15 тисяч. Тобто, тариф на пологи збільшився на скільки? На 50%. А там таке є введення вагітності в амбулаторних умовах, стаціонарна допомога без хірургічних операцій, з хірургічними операціями, то тариф на ті пакети або по глобальній ставці всього збільшився на скільки? На 10-15%. Тобто ви зрозуміли цифру? Тобто все одно тобто, і різниця. Ви отримуєте кошти на 10, на 50% більше по тарифах, а зарплату вам треба дати персоналу в 3 рази більшу. Лікарям в 3 рази, медсестрам де брати? От питання виникло. І виникло питання, і тому держава знову побачила, що є проблеми. Тобто з нарахуванням зарплати і різниця оця нарахування і виплати. Вона все одно буде, бо нарахування зарплати 20 тисяч і 13 тисяч – це от такі кошти, а по тарифах і по кількості послуг ми отримали такі кошти. Тобто в багатьох лікарнях і в багатьох медичних установах цих коштів просто тупо не вистачило. А що робити тоді? І тоді, безумовно, держава побачила, що це не одна лікарня, не дві. Одна-дві, це зрозуміло, не успішні, їх треба скоротити. Навіщо такі лікарні, які не можуть якісно допомогу надавати? Їх треба скоротити, але виявилося, що їх по Україні дуже багато, 200-300, значить щось потрібно робити. Значить, слідуюче, прозвучало це оптимізація персоналу. А що таке оптимізація? Да, безумовно, персоналу на деякі послуги, і так як він у нас був, поки була бюджетна медицина, і всім по чуть-чуть, його багато. Тобто це скорочення персоналу. Як тоді позиція держави і це? Значить, не виграємо. Тоді що?
дійсно, і особливо, коли почалася війна, от, знову з оплатою ще стало тяжче. Бо що? Зрозуміло, що коли почалася війна, кількість послуг, тих, що може надати лікарня, в рази зменшиться. Чому? Тому що перші дні, коли почалася війна, багато лікарень почало трошечки дивитися, передивлювати свою допомогу і, можливо, готувалося до що? До поступлення, а особливо ті, що на сході і воюють, вони однозначно почали приймати дуже багато пацієнтів, які що травмовані під час війни або поранені, або то були і наші воїни. Великої кількості госпіталів військових спеціальних держава Україна не воює, так як певні держави, що всі в війні, і в нас вже ті госпіталя такі в такому стані були не дуже прилічному, да, і могли таку якісну і таку об'ємну допомогу. Поранених дуже багато появилось, як і цивільне населення, так і військового населення. То, безумовно, лікарні притормозили з наданням планових послуг, і їм так і сказали, що притормозити, можливо, готуватися до поранених. Тобто кількість послуг і по тарифах зменшилась однозначно. Тоді що може лікарня зробити з НСЗУ, якщо НСЗУ оплачує чітко по кількості наданих послуг і кожен місяць, не в кінці, а на початку кожного місяця приходить звіт. Безумовно, ще стала більша проблема. І держава це побачила, і воно, безумовно, дякуючи і державі, і там людей, які є дійсно потужні, і, мабуть, все-таки думають, що робити, безумовно, вийшла постанова кабінету, але вона знову ж вийшла аж уже, наскільки я пам'ятаю, десь 20-03 березня, коли вже війна йшла цілий місяць і вже є були проблеми. Ця постанова була 235-та про зміни до постанови програми забезпечення програми медичних гарантій. Що вони тут анонсували? І дійсно допомогли лікарнях. Але не було б так хорошо, якби теж там не появилось проблем. Що вони допомогли? Не чекати конкретно зароблених грошей від цих, бо не одна лікарня не потягнула б і безоплатну допомогу, і знову кількість послуг зменшилась. А що? Робити фінансування незалежності від кількості наданих послуг за місяць закладу, да? А оплачувати їм 1/12 того від запланованої вартості послуг. Тобто, як вони їх порахували, як цю вартість порахували від запланованої 1/12. Тобто, вони порахували за 21 рік приблизно вартість послуг за місяць лікарні, скільки то помножене на 12, і це в договорі прописали. Допустимо, для пологового будинку це 57 мільйонів, а на 12 місяців це в місяць платити чітко, незалежності від кількості вже послуг, платити там 4 мільйони 800, да? Тобто 1/12. Чудово, правда? Бо ми знову збережемо і лікарні, і кадровий потенціал, бо люди ж теж повтікають, якщо їм не оплачувати. І друге анонсували ще, бо раз отака штука, виявилося, що і така зарплата велика, і її може не вистачати, і скорочення треба, тобто оптимізацію проводити. Вони ще анонсували ще одну штуку для додатковий пакет. Він і зразу мав бути додатковий, коли прозвучала заклик президента і оплатити цих 20 і 13 тисяч, що лікарні, яким не вистачить за ці надані послуги коштів для оплати праці, буде пакет підтримки. Але під час війни цей пакет підтримки вони її анонсували як забезпечення кадрового потенціалу для надання медичної допомоги. Тобто, якщо лікарні не вистачає грошей зароблених, то що? Оця різниця між фактичною, то, що анонсує держава, 1/12 коштів, і різниця між нарахуванням коштів, які треба виплатити персоналу, і з фактичною, то, що потрібно нарахувати 20-13 тисяч, оця різниця, якщо там виходить мільйон, півтора, може в кого більше, може в кого менше, її держава анонсувала, як додатковий дасть пакет цій лікарні, чи там установі, щоб покрити оцей недостачу. Тобто, це називається забезпечення підтримки кадрового потенціалу. Ну, не все так просто. Треба закони писати прозоро, чітко, щоб вони були зрозумілі, і щоб кожна навіть людина, не свідуща, не бухгалтер, могла їх чітко прочитати і ними користуватися. Але так закон цей прописали, що тепер от ми маємо цей, мали підлягати тому пакету, то що? От уже другий місяць, по суті, з лютого, договір дуже пізно підписали з нами НСЗУ, тільки 12 лютого підписали договір по пакетах, уявіть собі, а півтори місяці зарплату не платили нікому, і НСЗУ нам не оплачувало. Тобто, знову створили якийсь такий нонсенс, правда? І знову ж, в цьому договорі не чітко прописано, так коли ж цю заборгованість
коли її рахувати, що це заборгованість? Чітко не прописали в пакеті, і тепер, коли настала позиція, що треба підписати, дати пакет лікарні, знову якийсь починається, як той закон. То туди повернули, то туди, а там буква не так, а там не так, а там не так трактовано. Я рахую, що чітко прописати, до якого числа заборгованість. Якщо заборгованість на прошлий місяць, допустимо, за березень у мене 1 000 000, і фактично за березень, а я її до 5 квітня чи там до 7-го, згідно кодексу по праці, не виплатив, то це і є заборгованість. На жаль, так прописано документ, що там не ясно, якими коштами, якими виплатами, якими що. Ну, добре, держава зробила, хотіла підтримати, на жаль, ті, що прописали закон, чітко не визначили. І тепер трошки, ну, не допомога, а тепер нерви трохи. А все воно на що? Гаразд. Відображається на керівнику, на працівниках, на їхньому задоволеності, на їхній можливості віддаватися роботі. Зарплату людям все-таки треба платити. Тобто зараз поки що недоотримали зарплати за березень, правильно? Так, це однозначно. І за лютий її недоотримали. Ми її лютий перекрили березнем, показали цей борг, але держава там так цікаво прийняла звіти, що вийшло, що боргу нема. Що ми раз перекрили березнем, то в нас боргу за лютий немає. Ну, тобто, дуже цікаво. Ну, гравець, як держава, і в лиці НСЗУ трошки якось так спрацювали, ну, не зовсім прозоро, не зовсім відкрито і, ну, не по правила гри. Тобто, якби вони цьому допомогли, це було просто не то, що плюс державі, нам би було б легше. А так що, якщо ти щось не справився з зарплатою, то це проблема, правда ж, не держави, а що директора. А як я можу пояснити, що держава, наприклад, сказала, анонсує 1/12 оплатити, так? От, допустим, але вона, допустим, знову ж не пішла по тому шляху, не дає зразу, допустим, 7-го числа 1 000 000 цих 4 800, а дає якийсь транс спочатку 1 000 000 по глобальній ставці, потім десь числа 20-го ще цих 3 800, знову якесь. Але можна зрозуміти, це все теж. Я своїм людям теж кажу, шановні, держава є проблеми, держава воює, маса коштів іде на що? На війну. Давайте трошки свої амбіції все притримаємо, і ми сидимо в теплі, ми зустрічаємо ранок, який би він не був сонячний, з чаєм, з кавою, дорожчою, не дорожчою, але ми в теплі. Ви згадайте тих людей, яким треба постійно бронежилети, носочки, шкарпетки, взуття, яке псується, які в мокрій в окопі, яким холодно. Безумовно, мабуть, все-таки обмаль коштів, бо я думаю, якби цих коштів достатньо було, тут би все було прописано і анонсовано. Але хочеться знову ж, знаєте, щоб правила гри були прозоріші, і так тобі зрозуміло. І якщо щось недостача, то держава теж не тільки спихала там на директора, чи ще, що ти щось не справився, або поганий менеджер. Менеджерами хороші. За цей час, що я пологом будинку, ну, докорінно вдалося поміняти матеріально-технічне забезпечення, матеріальну базу. До речі, ще оцю тему хочу з вами обговорити, адже навіть під час війни, знаю, що було нове обладнання до вас приїхало, і ми перед ефіром говорили, і ми ще перед ефіром говорили про те, що і волонтерська допомога так само нині приїжджає. Розкажіть детальніше про це. Скільки, якщо про обладнання, то яке саме і для чого? Ну, по-перше, ви розумієте, люба установа, чи любий офіс, чи любий, чим ти займаєшся, якою підприємською діяльністю, дуже важливо, особливо якісь виробничі потужності, да? Чи то завод, чи то підприємство, яке виробляє дороговартісну продукцію, а я думаю, життя вагітної і новородженого малюка і якісне, воно потребує дуже великозатратної допомоги. Це не тільки людського фактору і такого людського матеріального і професійного ресурсу, а ще що? Як і медикаментозного, так і обладнання тим, що ти надаєш допомогу. Безумовно, без сучасного обладнання, якісного, яке повинно мінятися мінімум раз в 5-7-8 років, так як ми бачимо за кордоном, чомусь до нас машини 5 років, та вже тут вже їх там ніхто не хоче, правда? А особливо медичне обладнання нам теж дають беушні, часом і списують, тому що є матеріальний ресурс, є зношеність. Так от, без поповнення постійно матеріально-технічної бази установи неможливо якісно надавати допомогу. Тому, от, безумовно, тільки коли я отримав цю посаду директора, перше, що це знову ж було ходити, кланятись, просити, вимагати. Ну, це не популярно завжди, бо не дуже то любить, хто вимагає, просить, і, ну, просить, але потрібно в нашій галузі просити. От, допомогти матеріально-технічному забезпеченню. Це від всього йде. Від
операційних столів, від ламп, які світять тобі в операційну, чи коли ти шиєш жінку, чи ще, від виробів медичного призначення, тобто якість їхня, да, фірма-виробник, якість. Безумовно, ці процеси постійно йшли. Тому з самого початку ми працювали над цим. І незважаючи, як тяжко не було, ковід, реформа, недостачі, робота ЗСУ по цих пакетах, якісь проблеми, ми постійно дбали над обладнанням. Я, можливо, і неправду дещо сказав, що як поступають державні кошти. Да? Ми знаємо, що є держава, НСЗУ, і це основний постачальник, і зароблені кошти за надані послуги. Але ще є одна складова ланка, тепер сама, можливо, важлива для мене, це територіальна громада. Є така Луцька міська територіальна громада, да? І її виборні органи. Це міська рада з депутатами, і знову ж на чолі з очільником її мером. Да? Так от, згідно НСЗУ, от вони оплачують ці тарифи і все, і все, і все. Але одним із донаторів або підтримки медичних установ являються місцеві територіальні громади. Якщо це місто, то це місто, територіальна громада міста Луцька і на чолі з мером, і з депутатами. Тому певні кошти на лікарні йдуть ще із цієї ланки. Це, як правило, кошти, це оплата комунальних послуг, це досить така значна частина зараз і дороговартісна. Це також і медичне, і забезпечення дороговартісним медичним обладнанням. Бо якщо ще за ті кошти, що доробив з НСЗУ, ще треба купляти обладнання, то знову на зарплату не дуже багато вийде. Тому ми завжди давали свої, які проблеми, які бачення, яку апаратуру потрібно для якісної допомоги закуповувати. Я завжди йшов, і управління охорони здоров'я давав своє бачення. Можливо, часом переступав де управління, а можливо, на прямі контакти. Ну, наш мер Ігор Юрійович такий, що дається і, ну, я раніше не був керівником, зараз не просто було дивитися часом посадових осіб, високих, правда, як до них підійти, то, власне, дуже легко спілкуватися і можна, в принципі... То яке саме обладнання все-таки отримали? Так, так от, власне, ми отримали за кошти місцевого бюджету і в прошлому, і позапрошлому році я подавав, що треба для якісної допомоги. Ми, от, може, ви чули, що отримали дуже рентгенівський апарат, мобільний, переносний, який надає якісні змінки, і комп'ютеризований, і все інше. Електроенцефалограф для вчасної постановки діагнозу дітям. А, власне, в цьому році, чи в кінці того року, знову ж, я побачив, що в нас дуже застаріле обладнання лабораторне. І знову, враховуючи, що пологий будинок надає до 2000 пологів і народжується 2000 малюків, але 10% десь малюків потребують інколи реанімаційної допомоги в пологах, після пологів. Це може бути пов'язано із самими пологами, ускладненнями в пологах, а може бути і з недоношеністю. Тобто ці діти потребують реанімації. Реанімація вона завжди пов'язана з чим? Це з певною дихальною апаратурою і подачею кисню дітям. Знову ж потрібно, якщо в нас анестезіологічні апарати були ще більш-менш, то така річ одна, як транспортний кювес був, да? От, для дітей дуже важлива. Ми його мали, але він дуже несучасний був і дуже застаріла модифікація. Ну і він не витримав ніякої критики. Тому перше, що ми попросили і в депутатів розглянути на міській раді, а формуються ці подання ще в прошлому році в кінці, а в цьому році вже проголосували. От, і нам якби анонсували за кошти державного бюджету 1 мільйон. І було питання купівлі транспортного кювеза оцього для дітей, які потребують негайної чи респіраторної підтримки, або знову ж перевезення пацієнтів з місця в місце, і біохімічного аналізатора. Так от, в цьому році, ще до початку війни, воно проходить цю процедуру на Прозоро, да, через торги, через Прозоро, то вдалося транспортний кювес, от цей інкубатор, от ще по Прозоро провести. Ну, зразу він не поставився, можливо, від до війни був би в нас, вже він їхав до нас, але почалась війна і десь якісь негаразди були ближче на сході, і там десь пошкодження було, і наш відправили туди. Але дякуючи і міському голові сприяння з цими коштами, і депутатському корпусу, які проголосували за виділення цих коштів, вдалося все-таки купити цей транспортний КВС. Він БТ-100, сучасний, дуже якісний, українського виробництва, але я думаю, там начинка в основному вся, ну, не наша, а як імпортного виробництва. От, чим він хороший? Цей транспортний КВС дозволяє переміщувати дітей, які
потребують, які надавалася реанімація і продовжується реанімація, і потрібно їх перемістити чи з операційної, чи з пологової зали відділення інтенсивної терапії, а це є певний шлях, але якщо то зима, то і температурний режим потрібно підтримувати, дає можливість цьому транспортну кувезі, по-перше, і переміщати дитину, не порушуючи комфортних умов і температурних умов, і одночасно підтримувати респіраторну підтримку дитини. Тобто, якщо дитина далі потребує кисневої терапії, то в цьому транспортному кувезі також є киснева апаратура, кисневі балони, там капсула, яка зйомна, тобто ця капсула на спеціальних каталочках, які можуть заїхати і в швидку, тобто в цьому транспортному кувезі можна доставити пацієнта з любої точки нашої Волинської області до установи, яка вже надасть якісну допомогу чи високого рівня, якщо то потребує. Ну, якщо то, не дай Боже, глибоко недоношена дитина. Підтримати температурний режим, доступ гарний. Незважаючи, що мінус 10 чи 0 за капсулою, в капсулі буде параметри, дає спостерігати, яка температура дитини, яке навколишнє середовище в капсулі. І саме головне, підтримувати неінвазивну респіраторну підтримку дитини. Тобто, без рук людини, без втручання, підтримувати позитивний тиск на певний тиск, пік тиску на вдосі, щоб не пошкодити легень, і позитивний тиск на видусі, тобто не давати великим перепадам, і це без втручання людини. От, власне, нас дуже мало часу насправді залишилося. Я думаю, що нам треба з вами частіше зустрічатися, аби більше обговорювати всього, що відбувається власне в пологовому будинку. Дуже сподіваюся, що Луцька міська рада продовжить вас підтримувати, як це відбувається зараз, і зрештою фінансові питання також швидше вирішаться з державою, з НСЗУ. Дякую вам, що погодились і доєдналися до нашої сьогоднішньої розмови. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Сергій Сябрук, це директор Луцького клінічного пологового будинку. Залишайтесь з 12-м каналом, все буде Україна.